Сьогодні, обравши і придбавши автомобіль, ви стикаєтеся тільки з левою часткою витрат, тому що треба бути готовим до того, що у вас будуть ще й витрати, пов'язані із паркуванням, сервісними роботами, ну і, звичайно, найдорожчим – це із паливом. Тому, обираючи машину, треба чітко розуміти, на які ж фіксовані щомісячні витрати ви готові. У нас в руках найпростіший – це Елізе з мотором 1.2, 72 кінських сили, спалює він дуже небагато. В заміському режимі це 4,3 літра, в місті плюс-мінус 7 літрів. І якщо ви за рік наїжджаєте приблизно 20 тисяч кілометрів, це така собі середня цифра для українця, то за ціни 95-го бензину, приблизно 18 гривень за 1 літр, ви будете витрачати на рік 25 тисяч гривень. Для розширення пользовательских потребностей хотелось бы также отметить, что дизельные моторы, к сожалению, сейчас на данной модели доступны только с ручной коробкой передач. Трехцилиндровые бензиновые версии доступны в двух вариантах. Это ручная коробка передач и более подходящее слово – это не автоматическая коробка передач, а роботизированная. То есть это механическая коробка передач с автоматическим управлением, которая выполняет те же функции, что и автоматическая коробка передач, но при этом ее стоимость на гораздо меньше. На порядок меньше. Поэтому вот что хотелось бы отметить, что 1.2 двигатель, модель CLZ, доступен с двумя типами коробок передач. И при покупке автомобиля с роботизированной коробкой передач вы все равно будете платить меньше, чем за дизельную версию. Также данный двигатель, данная силовая установка с роботизированной коробкой передач – это хорошая альтернатива для более дорогого бензинового агрегата с автоматической коробкой передач, но при более приемлемой цене, что и показывает статистика, что на версию 1.6 с автоматом приходится только 3% продаж. Ну, не треба забувати, звичайно, і про технічні обслуговування. Citroen дотримується доволі бюджетних цін на ТО, тому що найпростіше ТО коштує 740 гривень, а найдорожче 1980, здається, за умови, що ми з вами ведемо розмову про обслуговування до позначки 60 тисяч кілометрів. Більше того, загальна сумарна вартість усіх ТО до позначки 60 тисяч кілометрів, вона фіксована і становить 6800 гривень, що, в принципі, не так вже й багато, тим паче для ось такого родинного седану. Якщо врахувати усі витрати, пов'язані із вашим Citroen'ом, і розбити його на кілометр, то виходить, що за кожен кілометр доведеться платити менше 2 гривень, що дуже прийнятна цифра навіть для невеличкого сімейного бюджету, тому що це значно дешевше, ніж, наприклад, на таксі. Звичайно, якщо ви хочете обрати потужнішу машину з потужнішим мотором, то там доведеться дуже багато платити вже тільки за паливо, і це можуть бути тисячі гривень на місяць. Тому уважно зважуйте ваші можливості, звіряйте їх з вашими амбіціями і обирайте ту машину, яка підходить саме для вас.